Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі блок новин. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Двері опломбували, концерти скасували. Ситуація навколо органного залу у Дніпрі знов загострилася. Ділові та ранні. Все більше підлітків замість відпочинку вирішують влітку працювати. Світла, простора, затишна. У Миколаївці звели сучасну амбулаторію, яка обслуговуватиме до 1500 мешканців. Лопнице. У Дніпрі стає популярною нова забавка. На сенсорну антистресову цяцьку залипають і діти, і дорослі. Заряджай, цілься, стріляй. У Дніпрі стартував міський чемпіонат з кульової стрільби, який зібрав понад 100 спортсменів. І тепер про це та інше більш детально. Двері опломбували, концерти скасували. Ситуація навколо органного залу у Дніпрі знов загострилася. Настоятель Свято-Миколаївського храму Костянтин Калашников опломбував та закрив його на замок. Каже, будівля належить релігійній громаді. Священник пояснює, приміщення аварійне та небезпечне для відвідувачів. Проте керівник органного залу Антон Чернета назвав такі дії церковника незаконними. Нагадаємо, органний зал – будівля колишньої Брянської церкви, яка належала релігійній громаді. За радянських часів у ній облаштували органний зал. У 2000-х роках віряни почали вимагати повернути споруду. Через те, що розібрати орган складно, та й коштує це майже 150 тисяч євро, господарський обласний суд затвердив мирову угоду на 10 років. За нею і музиканти, і священники мали уживатися під одним дахом. У 2020-му термін домовленості сплив. Після чергового загострення ситуації втрутилася обласна рада. Саме їй належить орган. Вирішувати, чи домовлятися знов зі священнослужителями, чи переносити орган деінде, збираються завтра. Внаслідок дощів вода почала попадати на сам орган, вода залила електрощитову, і внаслідок чого директор звернувся до мене, як до власника будівлі. І тому ми вжили заходів для забезпечення безпеки людей та персоналу. А саме опломбували це приміщення і надалі в робочому порядку будемо вирішувати разом з обласною радою, як виходити з цієї ситуації. Запросимо, коли буде надано доступ до того приміщення церкви, наші МЧСники, для того, щоб вони зробили висновок, в якому стані знаходиться ця будівля, і якщо дійсно буде встановлено, що вона знаходиться в аварійному стані і неможливо, і буде нести ризик для прийому там відвідувачів, то тоді слід розуміти про те, що нам, незважаючи на будь-які там договори з релігійною громадою, потрібно буде переносити звідти орган і будувати нове приміщення. 77 гривень за 100 кілометрів. Такою буде ціна користування платними дорогами в Україні. Розцінки на проїзд та перелік автобанів ухвалив Кабмін. І у Міністерстві інфраструктури вже визначилися із 6 першими трасами, що віддадуть інвесторам. У списку дороги Харків-Дніпро-Запоріжжя, Бориспіль-Полтава, Херсон-Миколаїв, Яготин-Ковель-Луцьк, Дніпро-Кривий Ріг-Миколаїв та Київ-Житомир-Рівне. Ці автошляхи обрали не випадково, бо саме вони з'єднують Україну із сусідніми країнами. Інвестори мають забезпечити 3 смуги руху в кожному напрямку та якісне покриття. На цих автобанах не буде світлофорів та перехресть, і вони не проходитимуть через населені пункти. Ділові та ранні. Прагнення піти працювати якомога раніше сьогодні приросло у стійкий тренд серед українських тінейджерів. Соціологи зазначають, у 14-16 років досвід роботи вже має кожен 5-й підліток. І популярна пора пошуку роботи – літо. Що робити дітям, які рвуться до праці, дізнавалися мої колеги. Їй 17, але вона вже має досвід роботи. Маша – випускниця школи, проте ще минулого літа вирішила просто сидіти вдома на канікулах, їй не до снаги. А ще, каже, була мотивація. Хотілося новий гаджет. Где-то бумажки поперекладывала, может быть, что-то в компьютер позаносила, там в банк съездила. Ну,
такие дела просто, возможно, на которые у моей бабушки нет времени там в течение рабочего дня. Понимала, что это работа, это я не сделала что-то невероятное, что-то новое, там не открыла Америку. Просто мне было проще как бы от того, что я не просто там прихожу, там просыпаюсь утром, буду гуляю, возвращаюсь, ложусь спать и заново просыпаюсь, делаю то же самое. Неочікувано на допомогу прийшла бабуся дівчини, що працює бухгалтеркою в одній із фірм. Запропонувала стати власною помічницею за 300 гривень на день. Щоб мені його покупали батьки, я не хотіла. І тому я вирішила, може, як-то чимось зайнятися. Я іскала його в об'явленнях, але там теж тільки офіціанти. І то офіціанти, наприклад, в якихось таких крутих заведеннях, ну, там не будуть брати таких малолеток, там, как я, там будут брать уже ну, людей с опытом. А ну, в остальных заведениях попроще, ну, там уже, например, половина девочек, там, мальчиков с нашей школы. Буквально за останні кілька років, кажуть і рекрутери, і психологи, зросла кількість підлітків, які підробляють. За даними Держстату, на 4% за останні півтора роки в Україні. Фахівці кажуть, найбільш затребуваними для юних працівників залишається обслуговуюча сфера. Промоутер, кур'єр, помічник офіціанта, іноді офіціантів також готові брати неповнолітними. Також можна знайти вакансії для різноробочих або у сфері будівництва. За чинним законом українські підлітки можуть підробляти із 14 років. Щоправда, тільки на канікулах із дозволу батьків і не більше 24 годин на тиждень. Із 16 років на роботу оформляють вже офіційно, але теж за згодою дорослих, за трудовим договором і без випробувального терміну. Робота для неповнолітніх не повинна бути пов'язана з небезпечними або шкідливими умовами праці. Заборонено виконання важкої і підземної роботи. Особам від 16 до 18 років до 36 годин на тиждень включно. Особам від 15 до 16 років до 24 годин на тиждень включно. Учні віком від 14 до 15 років, які працюють під час канікул, можуть працювати не більше 24 годин на тиждень. Ці фактори необхідно враховувати юним шукачам роботи. Відтак, менше шансів натрапити на шахраїв, які можуть скористатися відсутністю досвіду у тінейджера. Плюсом буде і вдале резюме. Краще вказувати навички і характеристики ваші особисті, тобто що ви можете як людина робити. І це порада більше для всіх, не тільки для підлітків, вказувати, що саме ви можете принести в цю компанію, чому саме ви зможете виконувати цю роботу якнайкраще. Буває так, що робота знаходить тебе сама, як у нашої героїні Марії. Її здібності до англійської мови помітила репетиторка і вже цьогоріч запросила молодшою викладачкою на мовних курсах. Тож після екзаменів до вишу дівчина вже знає свій план на літо. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Сімейний лікар у кроковій доступності. У Миколаївці з нуля побудували сучасну амбулаторію. Лікарям там буде зручно, а пацієнтам комфортно. У медзакладі місцеві жителі зможуть не лише пройти первинний медогляд, а й зробити необхідні аналізи. В окремому крилі амбулаторії облаштували і зручне житло для медика. На Дніпропетровщині готова відкрити свої двері ще одна сільська амбулаторія. Вона обслуговуватиме не лише жителів Миколаївки, а й мешканців сусідніх сіл Софіївської громади. Тепер їм не потрібно буде їхати за медичною допомогою в район чи область. Все буде поряд. Амбулаторія в селі потрібна. Людям повинні в селі також надавати якісні медичні послуги. Вони можуть пройти кардіограму зробити. Стоїть гемоаналізатор. Аналіз крові. В медзакладі також є процедурний та оглядовий кабінети і кімната щеплень. А ще мешканці зможуть перевірити в амбулаторії зір та виміряти рівень цукру у крові. Люди радіють новій амбулаторії, кажуть, нарешті медицина стає ближчою та доступнішою. Населення більш похилого віку, йому складно добратися до лікарні або на далекій відстані. Інфраструктурно теж дуже велика відстань між районними лікарнями, обласними і лікарнями міст. Тому дійсно ця медицина, яка прийде, буде ближчою до людей, і це теж дуже важливо. Роботи в Миколаївці стартували кілька місяців тому. Зараз новий медзаклад, який звели з нуля, окраса центральної вулиці. Амбулаторія світла, простора і затишна. Крім того, в будівлі є доступ до швидкісного інтернету. Працюють також система водопостачання, вентиляції та пожежної безпеки, а ще охоронна сигналізація. Це затишна будівля, в якій комфортно облаштовано умови всі для праці лікаря, і все є необхідне для надання первинної медичної допомоги.
жителям села. Медзаклади, подібні до Миколаївського, зараз зводять по всій області. Усі за типовими проєктами. Корпуси капітальні, щоб прослужили багато років. Створюємо сучасну медичну інфраструктуру в області. Розбудовуємо якісні медзаклади, амбулаторії. Одну з таких амбулаторій побудували в Миколаївці. Вона вже побудована на 100%, розставляють меблі, завезли сучасне обладнання. Вона зможе обслуговувати до 1500 мешканців. У кроковій доступності буде і сімейний лікар, адже в окремому крилі амбулаторії для нього зробили двокімнатну квартиру. Там кухня-вітальня, дві спальні і санвузол. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Майже століття без ремонту. У Кам'янському реконструюють приміщення 3-го центру первинної медико-санітарної допомоги. Ремонт капітальний. Замінити там планують буквально все. І вже до осені відкрити сучасний та комфортний медзаклад для мешканців житломасиву соцмісто. Більше у сюжеті. Без води і з дірками у стелі. У таких кабінетах приймали пацієнтів лікарі Центру первинної меддопомоги, що на соцмісті у Кам'янському, каже директорка медзакладу Лариса Чернова. Там була діра просто в чисте небо. І якраз у кабінеті хірурга. Нині ж тут у розпалі ремонтні роботи. Здання було построєно в 36-му році і за 85 років ні разу капітально не ремонтувалося. Роботи передбачають капітальний ремонт фасаду, капітальний ремонт криші, капітальний ремонт всіх відділень, заміна дверей, заміна окон, а також закупку нової меблі. Реконструкцію почали з мереж водо- та теплопостачання. Старі труби демонтували і замінили на нові. Обшивається все гіпсокартоном, заміняється каналізація, отоплення. Повністю радіатори, все. Потолки підшиваються Армстронгом, на полах лінолеум, санузли, повністю обшиваються кафелем, все як положено. Після завершення реконструкції для центру меддопомоги придбають і сучасне медичне обладнання. Гроші для цього виділять з міського бюджету. Для хірургічних кабінетів будуть сучасні там столи, освітлювачі, будуть інструментарії. Для лор-кабінета буде сучасне обладнання, планується там офтальмоскопи сучасні закуповувати, гінекологічні кресла, кольпоскопи для гінекологів. Але ремонт не перервав роботу лікарів. Поки роблять другий поверх, вони приймають пацієнтів на першому. У міськраді Кам'янського кажуть, коли будівельники завершать реконструкцію, мешканці соцміста отримують сучасний медзаклад, де надаватимуть усі послуги, що входять до гарантованого пакету медичної допомоги. Це буде амбулаторія 11 та 12, які обслуговують до 24 тисяч населення. Тут будуть приймати і вузькі фахівці, а найголовніше тут буде 10 сімейних лікарів, також акушер-гінеколог. Облаштують і територію довкола медзакладу. Там посадять дерева, зроблять доріжки, встановлять лавочки. Завершити усі роботи мають до Дня міста – у вересні. Загалом до кінця року у Кам'янському планують відремонтувати 10 відділень лікарень та відкрити нову амбулаторію у Романковому. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує нову хвилю пандемії через дельта-варіант коронавірусу. Про це повідомляє британське видання The Guardian. Минулого тижня ВООЗ зафіксувала найменшу кількість нових випадків корони у світі, починаючи з лютого 2021 року. Водночас експерти висловили занепокоєння через поширення дельти, який стійкіший до вакцин. Наразі даний штам вирує у більш як 90 країнах світу. В Індонезії нещодавно зафіксували рекорд захворюваності – понад 21 тисячу нових випадків за добу. Сплески захворюваності також фіксують в Таїланді та Малайзії. У Росії поширення дельти стало причиною рекордної смертності у Москві за весь час пандемії. Країни ЄС, зокрема Німеччина, посилюють обмеження на в'їзд, а в окремих випадках – карантинні заходи. Дельта стоп. Кабмін затвердив заходи з протидії штаму коронавірусу Дельта. Карантинні обмеження запрацюють з 2 липня. В першу чергу вони стосуються тих, хто прибуватиме з країн, де вірус вже поширений. Аби перетнути державний кордон, люди від 12 років мають зробити тест просто на пункті пропуску. Це правило застосовуватимуть до громадян, які прибуватимуть з Індії, Великобританії, Португалії і Росії. Також тестування обов'язкове для іноземців, які перебували на території вищевказаних країн, не менше 7 днів протягом останніх 2 тижнів. У разі відмови від тесту прикордонник не дозволить людині перетнути державний кордон.
Бути чи ні вакцинації молоді? Штам коронавірусу «Дельта», вперше виявлений в Індії, може швидко вражати молодих людей. До таких висновків дійшли українські експерти. Тож рекомендують розглянути можливість імунізації неповнолітніх. Вакцина, якою зараз щеплять українців, рекомендована для громадян старше 18 років. Однак до кінця місяця, повідомив головний санлікар країни Ігор Кузін, вони планують розглянути питання про зміщення вікових норм. Каже, від цього штаму препарат Pfizer захищає на 90%. Щодо ефективності інших вакцин, МОЗ наразі збирає дані. Через нові загрози знову одягли маски в Ізраїлі. Україні поновили обов'язковий масковий режим у всіх закритих приміщеннях, в тому числі в громадському транспорті. МОЗ рекомендує носити засоби індивідуального захисту навіть на відкритих майданчиках, де збирається велика кількість людей. Крім того, уряд Ізраїлю схвалив штрафи за відвідування ізраїльтянами країн, які МОЗ включило до списку держав з максимальним рівнем загрози зараження. Виїзд в ці країни вважатиметься кримінальним та адміністративним порушенням і тягнутиме за собою штраф у 5 тисяч шекелів. Нині у цьому переліку – Росія, Аргентина, Бразилія, ПАР, Індія та Мексика. Водночас в Ісландії від карантину відмовилися. Країна першою в Європі скасувала всі обмеження через COVID-19. Про це заявив міністр охорони здоров'я країни, передає Reuters. В уряді кажуть, раніше в Ісландії заборонялися публічні збори до 300 людей. Тепер жителі можуть не носити масок і не дотримуватися соціальної дистанції. 87% ісландців вже отримали першу дозу вакцини. Тому країна відновлює нормальне життя. Лопниця наказує іграшка Pop It. Її принцип, як у пупирчатої плівки. Тільки лопати можна не один раз, а скільки завгодно. Продавці в іграшкових крамницях і на ринку кажуть, ще кілька тижнів тому на цю забавку був шалений попит. У Дніпрі лопавку запитував кожен третій покупець. Маркетологи переконані, іграшка банальна, а зробили її трендовою в соцмережі. Натомість психологи тлумачать Pop It як антистрес. Про секрет – далі в сюжеті. У 6-річної Ніки два поп-іт. Побачила в подруги та й собі забажала. Зайця подарувала мама, а єдинорога – дідусь. Принцип дії іграшки пояснює просто. Її можна лопати і розслаблятися. Хто напружує – відповідь одностайна. Мама. Матір Катерина переконана, дитина за допомогою іграшки все ж таки концентрує увагу. А ось розслаблюють пупирці, навпаки, дорослих. Мені цікаво пощелкати, понажимати. В принципі, я думаю, для взрослого, це більше для взрослого, ніж для дитини, успокаюючи. А для дітей це просто радужна ігрушка. І всього лиш. Попит – це силіконова форма з напівсферичними бульбашками. Їх можна втискати пальцями і чути приємне плямкання. Принцип – як у повітряно-бульбашкової плівки. Однак плівка – одноразова, а попит можна перевернути догори дригом і повторити заново. За даними англійського видання Daily Mail, розкачали іграшку весною в одній із соцмереж британські та австралійські школярі. Магазин у Сіднеї навіть побив рекорд. За 10 хвилин продав майже сотню забавок. Бум спостерігали і в іграшкових крамницях Дніпра. Хоча, кажуть, на полицях цяцька з'явилася задовго до фурору. Эта игрушка была очень давно уже, буквально, наверное, с полгода у нас они были. Последний месяц игрушка стала очень популярная. Реклама сработала, видимо. Для ребят понравилась эта игрушка. Это она простая, необычная, с интересным способом применения. Каждый третий клиент интересовался данной игрушкой. Все игрушки у нас выходили, там, ну, например, около 50 штук, могло уйти за день, за два. Маркетологи переконані, іграшка зайшла, бо діти побоюються пропустити щось популярне. Прагнуть вписуватися в групу однолітків, тож поспівають за трендами. А у мене є 10-літня дочь, і, собственно, щоб розуміти, як відбуваються всі ці процеси, я спросила у неї, говорю, дочь, чому, зачем тобі потрібна ця штука, тим більше, що коли ми її купили, ти поігралась їй буквально 2 дні. Вона говорить, мам, це круто, це прикольно, це популярно. Я говорю, тобто для чого? Для того, щоб бути популярною? Ні, для того, щоб обладати чим-то популярним. Продавчиня Світлана, яка торгує на одному з дніпровських ринків, теж у тренді. На її прилавку забавка у різних кольорах, формах і розмірах. Від райдужних квадратів і кружалиць до метеликів і сердець. Говорить, на піку популярності іграшка коштувала мінімум за 2 сотні гривень. Зараз популярність падає, а з нею і ціна. Бабочка маленька, звіздочка маленька, 60 гривень. Максимальна ціна – це великий попит. Это попыт стоит 400 гривен. Это максимальная цена. Есть, которые светятся в темноте.
цена 80 гривен. Есть, которые меняют хамелеоны цвет на зависимости от солнца. Тоже цена 80 гривен. За такі гроші не тільки забавка, а й антистрес. Психологи кажуть, дрібна моторика допомагає відволіктися, заспокоїтися і стабілізувати емоції. Тому на сенсорну іграшку з легкістю залипають і дорослі. 21 век в стані стресу знаходяться не тільки взрослі, у яких багато задач, але й діти, на яких накладається багато відповідальності. Тому ця іграшка універсальна. В принципі, раніше була альтернатива – це ці пакетики, які лопали. Потім були слайми, були спінери. Це от очередний гаджет. Катерина ж винайшла ще один практичний аспект. Трендову іграшку перетворила на засіб навчання. 3, 4, 5, 6, 7. Валентина Максимович, Олександр Вернигоров. Open News. Телеканал «Відкритий». Заряджай, цілься, стріляй. У Дніпрі стартував літній чемпіонат міста з кульової стрільби. Протягом 3 днів змагання проходитимуть на базі спеціалізованої спортивної школи Олімпійського резерву номер 1. Позмагатися у влучності зібралися понад 100 спортсменів. Із стрілками поспілкувався і Стас Коновалов. Олексій Ганжа займається кульовою стрільбою понад 5 років. Хлопцю лише 16, але в нього за плечима участь у чемпіонатах України. На вигляд все дуже просто. Зарядив пістолет, прицілився і постріл. Але щоб влучно поцілити, потрібні наполегливість та роки тренувань. Спортсмен зізнається, на змаганнях важливі зосередженість та уважність. Например, вот вы станете, начнете стрелять зачет и начнете думать о том, что вот нужно попасть как можно больше. Вместо того, чтобы сконцентрироваться на том, как правильно это делать, вы будете думать о том, что нужно больше, и будете терять тонкости и мелочи, которые очень важны в полевой стрельбе. Місяць тому на чемпіонаті України з кульової стрільби у Львові відзначилися дніпровські стрільці Юлія Діденко та Данило Міклухо. Вони стали чемпіонами у парних змаганнях. Спортсмени розповідають, виступати в команді нелегко, але вони навчилися взаємодіяти. Поначалу були складності, тому що в правилах партнери повинні були робити виступ поочередно, очередність не повинна була нарушатися, а зараз це правило убрали, тому складності ніяких немає. Разве что время ограничено, и те люди, которые привыкли стрелять медленно, им непривычно. Но я не из тех людей. Для пневматики это скоростная стрельба. Там 30 выстрелов в 30 минут, то есть время на подумать нету. Поднял, сделал выстрел. И очень важно командный дух и командное взаимодействие, то есть развивается... Загалом літній чемпіонат з кульової стрільби зібрав у Дніпрі понад 100 спортсменів. У влучності 3 дні змагатимуться юніори, юнаки та дорослі. Стрільці боротимуться за медалі у кількох видах програми. У нас все йде соблюдення карантинних норм. Кожен спортсмен приходить на своє час, на свою зміну. У нас розписано на всі 3 дні зміни. Упражнення длиться 1,5 години, плюс 1,5 години підготовка. Ну, от десь 2 години йде одна зміна. І через 2 години будуть приходити наступні спортсмени. Після завершення турніру переможці та призери міських змагань розпочнуть підготовку до всеукраїнського чемпіонату. Змагання відбудуться в серпні у Львові та Вінниці. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Старт сезону. У Дніпрі пройшов відкритий чемпіонат України з воднолижного спорту «Ukraine Open». Спортсмени з України, Росії та Білорусі змагалися у 4 вікових групах та 3 дисциплінах. Вони демонстрували свою майстерність у слаломі, фігурному катанні та стрибках із трампліну. Боротьба на воді тривала 2 дні. Загалом за медалі боролися за 30 спортсменів. У нас, могу сказать так, спортсмены все мирового уровня. Я самый старший спортсмен, мне 22 года, поэтому мы еще растем, но показываем себя уже на международной арене очень неплохо. Готуємося до найспекотнішого літнього місяця. Метеорологи прогнозують Дніпропетровщині запальний липень. Стопчики термометрів подекуди сягатимуть 30 градусів з позначкою «плюс», хоча середньодобові показники трохи перевищуватимуть норму і становитимуть 23,5 градуса вище нуля. Але сьогодні погода радувала жителів Дніпропетровщини прохолодою та короткочасними грозовими дощами. Синоптики кажуть, така нестабільна погода через циклони. І триватиме вона до кінця тижня. З 30 по 2 липня погода більш стійка, антициклон, який сформувався з центром над Грузією, буде в
впливати на погоду і Дніпропетровщини, буде утримуватися така стійка погода з, в принципі, високими температурами до 30 в день і до 20 вночі. А 3, 4, 5 короткочасні грозові дощі і деякі зниження температури повітря. Це поки всі новини на цю годину. Після випуску не перемикайте, дивіться програму «Шах і мат». В гості до студії завітає журналістка, волонтерка та поетеса Наталія Гейман. Обговорюватимуть соціальну роботу, поетичну збірку «Лінія світла» та «ВІЛ-проєкт». А я нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Нехай градус вашого настрою завжди буде із позначкою «плюс». На все добре, не перемикайте.